Привіт усім, друзі! Мене звати Богдан, ви на каналі Ukrainian Liberation. Цими днями, десь проти ночі, я поставив був Linux-відоси, як я завжди роблю, коли чим швидше хочу опинитися в обіймах Морфея. І там, у цьому відео, зокрема, йшлося про дистрибутив OpenSUSE. Моя наречена лежала поруч і дивилася в телефон. Але на словах про OpenSUSE вона подивилася на монітор, побачила там ящерку логотип і, можна сказати, заочно в цей дистрибутив закохалася. А мені можна встановити SUSE? Запитала вона. А я вирішив, що мені і самому було би не зле подивитися на цей дистрибутив опісля такої тривалої перерви. Тоді, зрештою, і канал Ukrainian Liberation був інакший, і я все оглядав абсолютно інакше, і залізо було інакше, та й лінукси, звичайно, змінились. Словом, дивимося на OpenSUSE іще раз. Для цього заходимо на офіційну сторінку завантаження OpenSUSE, посилання на яку буде, звісно ж, в описі, з наміром запустити на віртуальній машині. До слова, зверніть увагу на абсолютно шикарну українізацію сайту. Локалізаційна команда «Браво». І поки все це відбувається на ваших моніторах, хочеться сказати два слова про віртуальну машину, якою я сьогодні і, напевно, тепер завжди послуговуватимуся. Це GNOME Boxes. Вони ж коробки GNOME. Це чудова, вільна та безкоштовна система віртуалізації та віддаленого доступу до машин. Ідеально пасує під наші потреби, з того не доведеться мучитися з віртуальними драйверами, встановлювати їх окремо. Та й загалом це особисто в мене працює значно краще за пропрієтарну VirtualBox. Ще коробки GNOME мають дуже класну фічу – можливість так званого швидкого встановлення. Ви просто задаєте програмі ім'я користувача та його пароль, певну юзерпіку, а все інше Boxes роблять самі. Тобто ви навіть можете уникнути процесу встановлення, уявляєте? Просто крутитиметься коліщатко, ви питимете свій чай або каву, а хвилин за 10-15 уже зможете зайти в нову встановлену систему, послуговуючись тими користувацькими даними, які задали програмі GNOME Boxes. І це я ще не згадав за її прекрасну здатність самостійно сканувати примонтовані файлові системи, виявляти там образи дистрибутивів, а потім складати список, і вам, по суті, залишається тільки обрати те, що ви хочете зараз установити. А можна ще через саму програму і завантажити дистрибутив майже будь-який. Щось я захопився. Повертаємося до наших ящерок. Поготів, що вони от-от уже почнуть встановлюватися на наш віртуальний жорсткий диск. Особисто мені інсталятор сподобався дуже. Цього разу я навіть не знаю, може я зробився менш упередженим, може дається в знаки вже всякий такий досвід ведення каналу і огляду цих самих дистрибутивів. Але встановлювач мені здався інтуїтивно зрозумілим. Так, він може бути незвичним для поціновувачів убунтуподібних дистрибутивів. Він може видатися чудернацьким, навіть для червонокапелюшників. А проте він таки реально інтуїтивно зрозумілий та дуже зручний. Не обійшлося і без традиційної ложки самі знаєте чого. Набірниця, певною мірою очікувано, але все-таки зрадницьки, відмовилася перемикатися на латиницю після того, як я обрав українську локаль. Згодом у відео буде цей момент. Лишайтеся уважними, бо там, зокрема, буде і рецепт, як обійти це. Принаймні тимчасово, а потім зайти в систему і все-таки перейменуватися на щось більш-менш адекватне. На моє переконання, інсталер підійде як новачкам, так і фахівцям. Він дозволяє досить гнучко оптимізувати майбутню систему, обрати всі її компоненти, а ще він інформує вас про кожен свій крок і що він конкретно зараз робить. Не знаю, хто як, а я вважаю це за велику перевагу, тому що я особисто люблю контролювати, що їм зараз зайнятий мій комп'ютер. Та і вчитися Linux систем на основі інсталерів також можна. Ви просто дивитеся, які пакунки встановлюються, здогадуєтеся, для чого вони можуть бути призначені, виходячи з їхніх назв. Звучить, може, смішно, але насправді це працює, і потім з пакунками значно легше давати собі раду всередині системи. Ви вже знаєте, половину з них ви бачили, як їх встановлювали. А ще на етапі встановлення ми обираємо репозиторії, з якими працюватимемо в майбутній системі. Цей момент, на моє переконання, трошки заганяє новаків на слизьке, але для фахівців це величезна перевага також. Згадуючи свій попередній досвід спілкування з OpenSUSE, я вирішив обрати стільницю GNOME. Зрештою, KDE Plasma Desktop ми вже бачили, а GNOME, ну, це щось сучасне. Я люблю GNOME насправді. Та я й Plasma люблю, та я взагалі все люблю, що опенсорсне. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Окей, повертаюся до теми, отже, інсталер.
Ви знаєте, оце от суперечливе питання, чи буде це прикольно для новачків, воно мене насправді вже достатньо сильно дістало. На екрані тим часом розпочалася моя боротьба проти української локалі, з якої я в результаті вийду переможцем. А я хочу сказати, що новачки – це поняття досить таки слизьке. У мене взагалі подеколи складається таке враження, що наші люди не звикли думати, коли вони працюють за комп'ютерами. Вони ще з 90-х і ранніх 2000-х привчені просто тупо кляцати піктограмки на робочому столі і не паритися. І це допори до часу було би норм. Зрештою, за великим рахунком, комп'ютер – це лише інструмент. Але в добу, коли ми маємо всемережжя, і коли абсолютно будь-який пристосунок, чи то пак гаджет, потенційно зливає про нас якусь інформацію на якісь там сервери, хай навіть це відбувається суто з рекламною метою, так і може вилізти боком. Ось тому в моєму розумінні новачків є кілька основних видів, і для частини з них, безумовно, цей інсталятор не підійде з однієї простої причини – він змушує трошки подумати. Поки я тут рахував дерева в лісі, розпочалася власна інсталяція. Маєте можливість зараз на власні очі переконатися, наскільки зручним є встановлювач, наскільки інформативний він. Він пояснює фактично кожен свій крок. Досвідченішим лінуксоїдам буде зрозуміло, що встановлюється в систему, куди воно встановлюється і для чого. А хто в усьому-сьому не шарить, може спокійнесенько йти і гуляти півгодини, тому що встановлення досить довге. Можна ще, щоправда, прочитати нотатки до випуску, але цим рідко хто займається, якщо відверто, хіба що такі затяті фанати, як я. Поки триває інсталяція, я кількома словами розповім про те, що ж таке OpenSUSE, про його історію, про те, чим вигідно вирізняється OpenSUSE на тлі всіх інших дистрибутивів. Ну і все це, оце. Приблизно в той самий час, як Патрік Волкріденк випустив свій знаменитий Slackware Linux, який по суті був першим користувацьким дистрибутивом GNU Linux, у Німеччині виникла контора з нечитабельною назвою, яка перекладається як «Програмна та системна розробка». Перші літери оригінальної назви складали букву скорот SUSE. Насправді дуже цікава фірма. Займалася, зокрема, консультуванням по Unix і GNU Linux системах. Розробляла якісь пакунки, які потім включали до себе в репозиторії Slackware. І ще одна дистрибуція, яка тоді існувала, це SLS. В якийсь момент SUSE вирішили випустити власну операційну систему на основі Slackware Linux. Сталося це 1994-го, дистрибутив називався SUSE Linux 1.0. За 2 роки по тому проект об'єднався зі ще одним Jurix, і зі всієї товкотнечі постав SUSE Linux 4.2, який вважається прямим, так би мовити, попередником нинішнього OpenSUSE. А там уже і компанія-виробник називається SUSE Linux, ну і пішло, і закрутилося, і все як у всіх. У 2003 році компанію SUSE Linux купила Novell. Вона вирішила не втручатися у справи SUSE, натомість надавши проєктові необхідну матеріальну підтримку, стала фінансування, ба більше, навіть спеціально випустила під ліцензією GNU GPL. Серці однієї з головних фішок сучасної операційної системи OpenSUSE Linux – центру налаштувань YAST. Зараз у людей, які знають, що це, пробігли мурашки поза шкірою. Теперішній OpenSUSE – це безкоштовний дистрибутив, тоді як існує ще комерційний. SUSE Enterprise Linux. Можна сказати, що OpenSUSE – це така собі Fedora, проти SUSE Enterprise – такого собі Red Hat Enterprise Linux. І тоді, я думаю, багато кому зробиться зрозуміліше. Поготів, що дистрибутив також послуговується RPM-пакунками, хоча на цьому ж його подібність до Red Hat і уривається. Це вже давно самостійний, батьківський дистрибутив, який постачається у 2 варіаціях. Tumbleweed, що передбачає ковську модель оновлень, так званий rolling дистрибутив, та Leap – це фіксовані випуски системи, достатньо як там в Ubuntu 18.04, 18.10 або в Debian, там 9, 10, 11 і так далі. Сьогодні оглядатимемо Leap-версію 15.1, вона вже встановилася у нас, поки я балакав. Тож, гадаю, саме час розпочинати наш огляд. Буквально останні кроки робить встановлювач, ми перезавантажуємося у нову систему,
та найперше будемо з вами спостерігати досить прикольну заставку графічну, стилізовану під фірмові барви OpenSUSE. Це синій та зелений кольори переважно. Напис LIP на екрані у нашому випадку свідчить, звичайно ж, про те, що використовуємо саме LIP дистрибутив, тобто фіксований випуск, фіксовану модель оновлень. А була б ковська, то й бачили б ми з вами трошки інакшу анімацію, був би напис Tumbleweed, символ нескінченності. Замість того, що ви от-от побачите на своїх екранах, там взагалі не зовсім зрозуміло, що це таке. Це листочок, можливо, якийсь стилізований під flat design, чи metro design, чи як це взагалі там називається зараз. Словом, дивіться самі, от воно перед вами. І пишіть ваші припущення, що це взагалі таке, тут у коментарях до цього відео. Будемо розбиратися разом. Цього разу для огляду я обрав стільницю GNOME, просто тому, що минулого разу я обирав KDE Plasma Desktop, уже не було би цікаво дивитися те саме. Та й GNOME, зізнатися відверто, я дуже шаную. Аж до того, що використовую на всіх комп'ютерах Debian GNU Linux саме зі стільницею GNOME. Вже з'явився зелений напис LIP, і сам цей листочок позеленів. Це мусило б свідчити про завершення завантаження. Проте мій реальний комп'ютер, моя хост-машина, є досить слабенькою. Просто не зміг собі дозволити виділити більш як 2, здається, гігабайти. Хто був уважний, той пам'ятає на початку відео. І тут іще щось скоїлося з X-сервером, як я зрозумів, чи з Вейлендом, чи з чимось таким. Не знаю, до слова, чому це сталося. Ви можете бачити, як я в паніці намагаюся зупинити запис відео. А мій комп'ютер, на превеликий жаль, уже перевтомився і глючить. Не хоче цього робити. Варто зазначити, що мені в цій ситуації допомогло банальне звертання та розгортання вікна віртуальної машини. Я побачив звичне вікно привітання GDM3, де абсолютно нормально, і залогінився. Але все це за кадром, і лише тепер ми бачимо, власне, операційну систему, яку встановили. Стільниця GNOME 3 тут насправді поєднує в собі такі, здавалося б, протилежні речі, як ванільність і фірмова стилізованість. Справді, користувачі, які вже бували в всяких таких бувальцях, за виражки впізнають OpenSUSE поміж будь-якої кількості інших дистрибутивів чисто візуально. Ну а новачки, я гадаю, насолодяться чудовезною швидкодією системи та всіма тими перевагами, що їх надає стільниця GNOME 3. Але знову ж, новачки бувають різні, і хтось нестеменно лементуватиме, мовляв: «Я хочу собі як у Windows, я хочу тисячі кнопочки, хочу тисячі кнопочки». Але таким, очевидно, не сюди, таким я взагалі не знаю куди. Ну, в принципі, є цілий оберемок віндоподібних дистрибутивів, переважно вони всі базуються на Ubuntu Linux, Linux Mint, Zorin OS, Debian Linux після мінімальної кастомізації. Багато їх настільки, що і перераховувати всі не хочу, і часу забракне. Тим часом ми вже встигли навіть оновити наш свіже встановлений OpenSUSE, і я поліз у надра системи виправляти вселенську несправедливість, пов'язану з моїм дебільним іменем користувача, спричиненим своєю чергою насамперед давньою, ще дитячою хворобою інсталерів GNU Linux, неможливістю перемкнутися назад на латинську набірницю, якщо вже встигли обрати українську, білоруську чи будь-яку іншу мову з нелатинською абеткою. Блін, ну це настільки тупо і настільки бісить. Ми весь час робимо відоси, де висвітлюємо цю проблему, завалюємо баг-трекери розмаїтими повідомленнями про цей косяк. Реагують на них, утім, одиниці. Зокрема, і Debian GNU Linux зреагував уже досить давно, за що їм велика повага, там цієї проблеми немає в принципі. Але чому, на Бога, вона присутня в такому дистрибутиві, як OpenSUSE? Це вам не якийсь там Made in Sam скліпав, розумієте? Врешті-решт проблему довелося розв'язувати руками, у відео трошки показано, як це робиться. Хвалити Бога в GNU Linux. Прив'язування програмних компонентів до користувача відбувається через його PID, а не ім'я. Тому що робити з останнім – воля винятково наша. Не забудьте тільки правильно перейменувати домівку. Взагалі-то, на жаль, на відео далеко не все, що я хотів показати стосовно перейменування користувача, оскільки Simple Screen Recorder просто взяв і завис, а поза як взяти і народити новий комп'ютер собі я, на превеликий жаль, не можу. Ми якось, я гадаю, переживемо, тим паче, що після 15-ї з гаком хвилини відео все відновиться. Якщо бажаєте, є тайм-код в описі, і там буде нарешті наш графічний логін-менеджер, його величність GDM3, стилізований знов-таки відповідно до концепції OpenSUSE.
Узагалі оці от дрібниці та от дбайливість та ретельність, із якою розробники проєкту ставляться до пропрацювання окремих деталей інтерфейсу, і водночас при цьому вони зберігають ванільність середовища GNOME 3, передбачаючи, що саме ви, шановний користувач або користувачко, вирішуватиме те, як виглядатиме ваша система. І цим особисто мені OpenSUSE дуже подібний до Debian, так само конструктор по суті. Дуже правильний підхід для досвідченіших користувачів, котрі знають, чого хочуть від своєї операційної системи і здатні самі зробити так, як вважають за потрібне. Ну а новачкам я хотів би порадити лише три речі, які свого часу, 12 років тому, радили мені. Абстрагуйтеся від попереднього досвіду, не бійтеся експериментувати та увімкніть голову. Тут потрібно думати. Ну а ми тим часом потрапляємо таки в систему і розпочинаємо оглядати OpenSUSE Lib 15.1. Скажу одразу, відгук системи мене приємно вразив. Поготів, що образ 64-бітний, працює це все у віртуальній машині з менш як 2 гігабайтами оперативної пам'яті, та й пригадуючи свій минулий досвід із KDE Plasma Desktop, словом, очікував я на щось дуже-дуже загальмоване, а одержав насправді класну систему, яка миттєво реагує на всі мої дії. І ще раз, ці оплески зараз для GNOME Boxes, за те, що все це аж так круто працює. Найперше я вирішив перевірити, чи удієвилися зміни, що їх я вносив у налаштування свого користувача. Команда Who am I давала адекватне виведення, і врешті-решт можна було зітхнути з полегшенням. В улюблених більш-менш стандартна добірка програм, там є переглядач TNET Mozilla Firefox, поштовий клієнт Evolution, засіб GNOME Music, текстовий процесор LibreOffice Writer, файловий менеджер Nautilus, а також GNOME Documents, який особисто я чомусь спершу вважав посібником для користувача. Під капотом чи то пак у меню у нас також тільки найнеобхідніше. Дуже сподобався мені інструмент, який дозволяє руцями долучати або вилучати репозиторії з системи. Називається ця штука джерела пакунків, і з нею варто трішки побавитися. Цей дистрибутив усім своїм єством справляє враження серйозної та професійної системи. До прикладу, з коробки наявний засіб під'єднання до віддалених серверів. Не знаю, чи добрий, тому що я не фахівець, отже пропускаємо. В цілому ж тут основний набір, як, наприклад, у Debian GNU Linux. Аж 2 термінали, GNOME Terminal та Xterm на видір. Ну а системний монітор показує цілком собі адекватне споживання ресурсів. Врахуйте, будь ласка, що це віртуальна машина, не справжнє залізо. Потім мене лихий смикнув полізти знов в тамті оновлення, які ми вже бачили, а звідки мені, недосвідченому, було знати, що це одна і та сама програма. Але ж нас насамперед цікавить центр налаштувань YAST. Саме він, подейкують, дає господареві OpenSUSE неймовірну силу. Його модулі доступні через головне меню як окремі застосунки. Така от модульність програмного забезпечення, якою славляться Unix-подібні системи в цілому та GNU Linux, зокрема, забезпечує стабільність та гнучкість у його роботі. Скажімо простіше, коли здохло щось одне, все інше продовжує працювати. Крім модулів YAST та його самого, у головному меню системи більше нічого незвичного немає. І, скажімо відверто, нічого цікавого також. Тішить наявність графічного редактора GIMP версії 2.8. Не найсвіжішої, але стабільної та перевіреної. Багато хто взагалі каже, що вона ліпша за версію 2.10, але ви не вірте. Тоді як пізніші версії GIMP типово відкриваються в одновіконному режимі, тут його потрібно увімкнути руками. І на відео ви маєте зараз короткий мануал, як це взагалі робиться. А ще пам'ятаєте, я вам казав, що я люблю OpenSUSE за увагу до дрібниць? Ви гляньте, на який логотип вони забацали для LibreOffice. Розумієте, от на такому рівні тут тонка кастомізація. Довелося мені всілякого начитатися про ці от кольори, які декому дещо нагадують, але такі люди, я вірю, не дивляться мого каналу, і хвалити Бога. Між іншим, версія офісного пакету тут свіжа. Знаєте, насправді тут дуже довго можна розглядати. Отакі дрібні кастомізовані елементи простору користувача, цей дистрибутив щодуху намагається вам сподобатися, врізатися в пам'ять. І у нього це виходить. Зате, коли ми говоримо про розширення для LibreOffice, вони могли б попрацювати і краще. Тут воно аж одне – англійський тезарус. Українському користувачеві, будьмо відверті, мало потрібний. Хоча я трошки захопився, система не орієнтується на новачка, вона призначена переважно для професіоналів, вона просто не відкидає наявність новачків як класу.
Тому вимагати від неї повної інтуїтивності і зручності, я думаю, зайве. Що ж, друзі, переходьмо до начинки сьогоднішнього відоса, вводимо наш root-пароль і бачимо його величність Yast, який насправді вперше, ну ніхріна не вражає просто. Але щойно ти його розгортаєш, розумієш усю його міць. Ви тільки гляньте на всі ці пункти, які, нагадаю, по суті є окремими модулями, працюють вони окремо абсолютно. Оцей Yast їх радше об'єднує в одне і каталогізує для того, аби нам було зрозуміліше та комфортніше провадити всі ці налаштування. Насправді там аж так багато всього, що у мене, зізнаюся, просто розбіглися очі. Я не знав, за що хапатися, що показувати, що дивитися. Нарешті якимось дивом все-таки запустився менеджер керування пакунками, дуже мені подібний до Synaptic. Вже й забув навіть, коли його запустив. Тобто як запустився? Наполовину. Я прочекав секунд 15, а тоді просто закрив його до чортової мами і вирішив показати вам параметри ядра. І ще одну чудову утиліту із цього прекрасного комплекту модулів Yast. Нахвалюю я її зараз спеціально, тому що вона достото класна для тих, хто до неї звик. Або хоча б для тих, хто вміє нею користуватися, на відміну від мене. Господи, просто якісь реченції, якесь глобальне планування, якісь абсолютно стрьомні штуки. Мені вони, ну чесно, ні до чого. А якщо ви фахівець, дайте відповідь на питання, для чого ця штука, що завдяки їй можна зробити. Для цього у вас є відкрита секція коментарів до цього відео. А от скажіть, ви часто чуєте взагалі лексему «реченець»? Видно, що українська команда працювала добряче. Ми з вами нині є свідками появи принципово нового прошарку в українській мові – це комп'ютерне та довкола комп'ютерне лексичне поле. І якраз такі вільні, опенсорсні проекти найбільше спричиняються до його розвитку. Тому зараз користуватися вільним та відкритим програмним забезпеченням – це не тільки далекоглядно, зважаючи на безпеку та приватність, не тільки цікаво та пізнавально, зважаючи на весь обмір можливостей, наявних у вільному програмному забезпеченні, але й соціально відповідально, за умови, що ви, звісно, братимете в цьому всьому участь. Остапа понесло. Я заходив у центр налаштувань Yast і в друге, і в третє, але, на превеликий жаль, так і не знайшов, чим саме він міг би зацікавити мене як звичайного умовного пересічного користувача. Я розумію, що це лебонь ідеальний інструмент для різного штибу адміністраторів, фахівців, для яких, власне, і призначена ця прекрасна система. Як бачите, я все-таки примудрився швидко проглянути керування сховищами, нічого там не зрозумівши. Також я все-таки запустив менеджер пакунків, менеджер керування програмним забезпеченням на моєму комп'ютері. Так і не зрозумів, чого йому бракувало раніше. Викапаний синаптик, маю сказати. Не схибив я у своїх припущеннях. Дуже зручно, але зручно це для більш-менш досвідчених користувачів GNU Linux. Знову таки, новачок зі старту не розбереться, хіба що трапиться тямущий, меткий, як я не знаю хто. Воно, можливо, для одних звучить зверхньо, для інших трошки смішно, але насправді я вважаю, що парадигма взаємодії з комп'ютером, запропонована Microsoft Windows ще в 90-х роках минулого століття, оцей самий концепт «Ми зробимо все за вас, а ви поки розслабляйтесь і не думайте ні про що», спричинився до загального отупіння пересічного користувача персонального комп'ютера. І це отупіння, до якого я, зокрема, зараховую повне небажання розбиратися, як що працює, відсутність, бодай, мінімальних спроб самостійно лагодити проблеми, які виникають у процесі експлуатації тієї чи іншої ОС, це може бути Windows, macOS, воно просто неприпустиме у добу такої величезної кількості кіберзагроз. Починаючи банальним існуванням ринку крутіїв а-ля «Комп'ютерний мастер Павел, живу в вашому районі», який в результаті приходить, нічого не робить і дере з вас тридорога, і закінчуючи проблемами всеукраїнського масштабу, як от зливання користувацьких даних казна куди і казна кому. До речі, як правило, за їхньої ж згоди, тому що не дивлячись тицяють. Існування явища піратства, недбале ставлення до чужої інтелектуальної власності, від, власне кажучи, перераховувати можна, ну, до завтра. Я думаю, тільки сліпий не бачить, як за нами стежать, поки що з рекламною метою, усі наші гаджети, пристосунки,
ноутбуки, електронні пристрої, називайте це все як хочете. Я письменник, моя уява – це мій хліб, і я вже уявляю, як у якомусь майбутньому, далекому або не дуже, нечистий на руку чиновник певної країни зливає технологію, що дозволяє маніпулювати людьми через наявні вже сьогодні технології, котрій секті заж надто радикальними намірами або гуртові терористів, ну а потім, хто читав мобільник Стівена Кінга, зрозуміє. Може не в таких формах, не такими конкретними засобами, але раптом, знаєте, у світі все можливо і краще застрахуватися, але знову таки, мене щось понесло. Нумо ставити оцінку дистрибутивові, зрештою ми тут сьогодні про нього говоримо, а над цим сюжетом для майбутнього твору я іще, звичайно, пометикую. Звучить воно цікаво, правда? І ще одна потрібна ремарка, від сьогодні починаємо стобальну систему оцінювання дистрибутивів, причому як оцінку я даватиму не певне число, а діапазон. Це, на моє переконання, дозволить більш чітко сформулювати остаточне уявлення про оглянуту систему. Ми віднині змагатимемо до виокремлення певного середнього арифметичного, що якнайліпше, на моє суб'єктивне переконання, відбиватиме ставлення пересічних користувачів з усіма припустимими відхиленнями, передбаченими якраз таки застосуванням у цього діапазону – меж. І поки я показую там всілякі налаштування OpenSUSE – то ладність. Особисто мені здається, що цей дистрибутив радше для професіоналів. Він ставиться до користувача як до певного архітектора системи, передбачає величезний інструментарій для дуже тонкого підлаштування, якому могли б позазрити навіть такі проекти як OpenMandriva, та ж таки Magea, яку я використовував на своєму робочому місці аж цілих 2,5 дні. Тут немає геть нічого такого, що відволікало б вас від роботи, але водночас базові програми для звичайного користувача також наявні. Є плеєр, є тенетовий переглядач Mozilla Firefox, нагадаю, є офісний пакет і навіть якесь одне розширення. Тому щодо доладності я не маю жодних сумнівів і ставлю оцінку в діапазоні від 72 до десь 93. Залежно від потреб, тепер вважаю, система оцінювання зрозуміліша. Дружність до користувача від 30 до, знову ж таки, 85, десь так я би підняв. Досить великий діапазон пояснюється різністю потреб, варіативністю користувачів системи як таких. Одні щойно прийшли у світ GNU Linux, випадково завантажили перший ліпший дистрибутив, побачили все це і просто тікають світ за очі. А другі мають низку чітких вимог до системи, уже встигли запізнатися з Unix-подібними ОС, бодай місяць покористувалися GNU Linux. Ну і перші поставлять відтак 30, знайшовши оцей офіс, плеєр і незрозумілий чи то магазин додатків, чи то що це взагалі таке. А інші спокійно користуватимуться цією прекрасною та стабільною системою. Перспективність OpenSUSE я би оцінив від 90 до 100, тому що, по-перше, вже є історія, традиції, якісь унікальні напрацювання, як от Яст, спільнота. По-друге, OpenSUSE, по суті, такий собі тестовий майданчик для SUSE Enterprise Linux. Щось подібне проглядається у взаєминах Fedora Red Hat. OpenSUSE достатньо фінансується розробниками, спонсорами, а також ком'юніті. Водночас він достатньо самобутній, він батьківський, в ньому є зацікавленість, а отже все з ним найближчим часом буде гаразд, він і далі розвиватиметься згідно зі своїм циклом розробки. Загальне враження, знову ж таки, особисто моє, десь на рівні 70-80 балів. Мені такий потужний дистрибутив просто ні до чого, серйозно. Я впевнений, що у людини з правильними руками він стане інструментом для вирішення фактично будь-яких задач. Крім того, мене не надихали системні вимоги, вказані на офіційному сайті. Там написано, що рекомендується від 40 гігабайтів вільного простору на диску. Це об'єктивно забагато для інсталяції. Ну і система, крім Gnome Shell, наставила мені купу якихось віконних менеджерів. Ви могли це бачити на екрані введення імені та паролі користувача, тобто в GDN3. На халєри гета я все не ведаю я, але ними не користуватимуся, хіба що пару разів запущу чисто подивитися, що це. І як на оті проголошені 40 гігабайтів, дуже порожня система, нічого немає.
Для світу GNU Linux 40 гігів – це просто щось гігантське, неймовірне. І, звичайно ж, ця проблема з введенням користувача з кирилицею латиницею, нагадаю, поки це не виправлять, навряд чи OpenSUSE буде моєю основною системою. Із великих переваг я б хотів відзначити високу інформативність фактично будь-якого системного діалога, починаючи встановлювачем пакунків і завершуючи самим YAST. В OpenSUSE Li 15.1 абсолютно всі компоненти пояснюють свої дії користувачеві, через що створюється безпрецедентне враження повного контролю над комп'ютером. Загальна кількість доступних пакунків дещо менша, ніж в тому таки Debian або Arch Linux. Але не забуваємо про А. Стрімкий розвиток технологій Flash та CapImage чи Snap, і B – спрямованість насамперед на фахівців. Та й всі основні програми доступні насправді, причому свіжі їхні версії. Заходьте, вантажте, встановлюйте без проблем взагалі. На цьому я з вами прощаюся. Гадаю, не треба вам казати, що робити. Відповідні кнопки знизу під відео, там само секція коментарів, де можна поспілкуватися з іншими глядачами, а можливо навіть, якщо пощастить, і зі мною. До наступних зустрічей і використовуйте вільне програмне забезпечення.